Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. У праці про культуру української мови «Як ми говоримо» Борис Антоненко-Давидович писав: «Перед тим, як позичити слово з іншої мови, треба дуже пильно, ретельно обнишпорити всі кишені своєї пам'яті. І лише після того, як ви переконалися, що в жодній із них нема потрібного слова, звертайтеся до позиченого. Але з обов'язковою умовою – підпорядкувати його законам своєї мови». Останнім часом стало дуже модно вживати чужомовну лексику, яка набула поширення в різних сферах діяльності, у засобах масової інформації, в усному мовленні. Бідою нашого часу є неправильне вживання чужомовних слів, а також зловживання ними. Ми попросили вінничан дібрати український відповідник до запозиченого слова «дефект». Чи впорались містяни із цим завданням? Дивіться. Дефект? Ні, не можна. Навіть не знаю. Погано українську мову знаю. Російські брака по-українськи. Ні, навіть. Не можу. Недолік. А це я не можу відповісти. Можливо, якийсь брак. Ну, дивлячись, напевно, що як у реченні звучить. Звісно, дефект – це недолік, вада, хиба. Українська лексика є самодостатньою і настільки багатою, що більшість уживаних чужомовних слів можна замінити рідними. Беззаперечно, допустимими є слова, які набули широкого вжитку і не мають відповідної заміни – банк, фінанси, кредит, телефон, комп'ютер, джинси, бізнес, номер, шоу та інші. Власне, мовиться не про цілковите викреслення запозичених слів, а про обдумане і доцільне їх використання. Скажімо, органічно в нашій мові прижилися слова «калькулятор», «принтер», оскільки відійшли в минуле такі поняття, як «рахівниця» і «друкарська машинка». Пам'ятаймо, лексичні запозичення доцільно вживати лише тоді, коли в нашій мові для позначення поняття нема відповідного слова. В іншому випадку – це руйнування самобутньої української лексики. Наша мова рясніє такими чужомовними словами – симптом, кастинг, прайс-лист, деградація, директива, прерогатива, пріоритет. Чому б замість них не вживати зрозумілі українські – ознака, відбір, цінник, занепад, вказівка, перевага, першість. Порівняємо іншомовні слова «екстраординарний», «легітимний», «екстрений», «консолідувати», «репродукувати» – такі важкі для вимови з українськими відповідниками, рідними і доступними. Особливий, законний, негайний, згуртовувати, відтворювати. То чому ж ми нехтуємо ними? Не варто переобтяжувати мову запозиченими словами, які роблять її неоковирною. Послуговуючись ними, ми занедбуємо власні українські, виразні, для всіх зрозумілі. Отож, щоб не допустити руйнування рідної мови, добираємо до іншомовних слів українські відповідники. Надаймо перевагу рідному слову. А зараз збагатіть себе особливими українськими словами, які варто знати
та вживати в повсякденному спілкуванні. Ні в року. Що означає це колоритне українське слово? До обговорення долучаються наші маленькі експерти. Ні в року – це ні року. Ні в року – це ні в рог. Не знаю. Великий. Ні в року – це гарний дуже. Ми почули від наших експертів різні думки. Але що нам кажуть словники? Слово «ні в року» пов'язано з іменником «в роки». Первісно воно означало «аби не наврочити», тобто за забобонними уявленнями не заподіяти нещастя, не нашкодити комусь поглядом, словами чи діями. Слово «ні в року» означає «нічого собі, непогано, так як треба». Уживається для вираження побажання не принести горя, не наврочити кому-небудь. А зараз погортаємо сторінки художньої літератури. «Ні в року, зять, не зять, а дуб, тернові очі, чорний чуб, з обличчя видно дружелюб». Іван Гончаренко. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, караока і станом висока, і молода ні в року їй. Тарас Шевченко. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом!